друзі, порядок. Я забрав вже свою лопатосьон, дивіться, кострова. Ой, навіть не вміщається. Садочок і погнали. Зараз навертати цю шеверу. Ой-ой-ой, друзі, пішла жара, дивіться, яка вона всередині смачна. Все, я погнав їсти, вам смачно. Так, всім смачного, я вже беруся снідати. Ксюша мені забацала такий гарний сніданок. Все як у ресторані, тому всім смачного. 2,95. Да. Дальше что? Дальше смотри. 3. А тут до цей перехід скільки? Ну це вентиляція йде, це вент канал. Це так і буде воно. Тут да, не треба нічого тривати. Це, да, це лише рішотки поміняти. Це рішотки поміняти освіження. Що маєш сьогодні купувати? От над підвалом забули, там тоді не поміряли мені кусок ренди 2,50. Треба зараз наперед купую. Ну та що? Ми про не досчитали, хлопці, але це є. Навіть все можна щось і поміняти. Навіть можна щось, якщо град розбив, щось да, купую. Та це класно, що я то кольорати привезу, та потім... Все є там, що має. Супер. Бачиш, так має бути. Якість має відповідати. Сьогодні на обід вирішив спустувати новинку. Суші-бургер. Хто може таке їв, хто не їв. Я не їв, хочу сьогодні таке спустувати. Думаю, буде смачно. Да. Прикольно. Я вже в столовці взяв собі такий рис, плов, шашличок, салатик і компотик. Все, я полетів. Вам смачного. Смачного вам обіду. В цій кімнаті чого лиш нема. Якісь такі ведмедики, і печиво, і все. Збирала собачу Ілонка у село, все полишала так, як є. Зараз хочу зробити тут трішки порядок, на неї все поскладати, прибрати. І є в мене для неї сюрприз. Думаю, вона приїде побачити. Цей портрет зараз треба, напевно, прибити там на стіні. Мама береться до роботи. Квартирі і все таке чисте, прибране, але порохи не знаю, звідки ці беруться, все в порохах, весь світильник, усе. Зараз трохи повитираю, помию, Ілонка прийде, в кімнаті блиск і шик. Ну що, вона знає, я сварюся, що прибирають, вони як можуть, по-дитячому так і поприбирають, позакидають щось одно, поза тумбочку, одну тумбочку. Та й так і все. А мама вже це бачить по-своєму. Зараз все перетрем.
затягнуло ковтинку під столом. Слухайте, пилосос ідеально. Так люблю ці пилососи, тому що тут пластикові баки. Можна помити, можна відкрити, не треба, як раніше ми гралися з тими пакетами. Йдеш, витрусуєш, куча порохів, потім то кладеш або купувати. Тут ні. Класний такий пилосос, просто ідеально. Тягне Вітек, Україна, але ні в чому не вступається, тому що цей пилосос коштує по доступній ціні. Подивіться, який класний бачок. Все розбирається, миється просто. Але як він тягне, це капець. Ви подивіться, як він тягне. Навіть чути, коли. На школа, можна з нами сфотографуватися? У мене мала селфі-камера. Це вже получив. Зараз не знаю, як загладити провину, мій чоловік. І... А ну, подивися на гарну, вилибнися до мене. От так. І що має бути, фотографія? Так, він вже працює. Ще ти що? Це ти що, знаєш, мені як настрій підняли, ще не дає в руки? Не даю, але є. Нічого собі, подивіться, дівчата. Вітаю. Це капець, подивіться, фотографія. Реально фотографія, я думала по приколу щось взяв. Воно не стирається нічого, подивіться, дівчата. Це можна так робити? Вау! Подивіться, дівчатка зробив фотографію, підняв мені настрій. Класно. Все є, і букет є, оце да. Я його вже... Тато сьогодні ходить, всі їх фотографує. Це дуже якісна фотокамера, така цікава, і одразу нам тукує фотографію. Ти таке точно ще не бачиш. Чи ти змієшся? Що там? Та не побачиш, що... Ти віриш там під твої фотографії? А він думає, що... А, не спіши. А ну. Круто. Що, Максим, є? Та все, набираю собі. А, Валя, а ну покажи. А ти дивіться. Класно. Ну. А що, ти думав, що це ми по приколу тебе? Крім того, тут ще є ігри, фото, музика, так що... Тут взагалі для Ілонки це буде дуже. Давай, бо вона зараз вже у відео кричала, що покласти і не трогати. Вона чекала цього, і поки Шота і ми не забрали з пошти, вона поїхала в село. Сказала, завтра її привезти. Тут багато ще різних цікавих функцій для дітей.